Це така бібліотека в Леверкузені. Я зараз, може, потім покажу, як я буду займатися, якісь роботи. Так, можна посидіти. Тут, значить, а де Устим? Так, пішли, Устимчик. Ти тут шукаєш. Пішли, я тобі покажу, де дитячі книжечки. Бачу, там робот стояв, так. Пішли, Устимчик. Так, ось це для дорослих книжки. Що тут показати? Не знаю, що за книжка. Джеймс Паттерсон. Не знаю. До речі, китайською чи якоюсь там. Для мене ці всі іерогліфи – це однаково все. І тут, наприклад, можна складати пазик. Любчик, можеш поскладати пазик? Ні, ладно, пішли, бо я покажу все, а потім будеш робити, що хочеш. Тут можна складати такий пазик. Величезний. Пішли далі. Тут такий диванчик, це так розумію для дорослих. Тут уже Устим пішов. Ти глянеш за ним? Я бігом тут зроблю екскурсію по бібліотеці. Так, це все дорослі книжечки, оце все для дорослих. І, до речі, на другому поверсі теж там щось є. Не знаю, зараз туди не піде. Ще глянемо тут. Ось починаються дитячі. Думаю, це Гаррі Поттер, це якийсь Гекер Ріттер. Ось, тут можна брати. Це приставки, до речі, і ігри. О, FIFA. Дітки там щось граються, прикольно. Ось такий ліжок, бачиш, о, Месі, футбольні приставки. Так, тут у нас, тут о, теж, Сонік. Тут, не знаю, якийсь, Любчик, а тут, дивись, можна ігри брати. Так, тут якісь книжечки, ладно, не знаю, якісь дитячі. А ось тут можна брати ігри. Ні, стоп, це не ігри, ще. О, це, до речі, для Устимчика, я знайшла цей відділ, вімельбухи всякі, да? Зглянемо. Та, ну це не... А, до речі, вони інтерактивні. Бачите, тут якісь кнопочки. Я вже раз пробувала тут. Є QR-код десь був. А, ні, це якийсь для мікрофона. Тут, походу, йде мікрофон, можна брати. І щось вони якісь щось звучать. Коротше, треба розбиратися. Бачите, є такі кізнички, треба почитати, погуглити. О, тато вже нас там з Устимчиком. Так, тут такі... Ось, наприклад, пазлики можна брати з собою. Ось такі. А тут далі будуть ігри. Тут можна сидіти, дітки можуть тут собі сидіти. Ось це цікаво, вже заручка така. Треба буде подивитися. Ось тут, а ось, Любчик, бачите, усякі ігри настольні. Тут можеш вибирати собі якусь, взяти додому гру. Якийсь Monster Band, дивись. Якась прикольна. Тут всякі бродилки, я так розумію. Тут, типу, як Uno. О, типу, а, це, типу, як мафія, не знаю. Якась карта. І ось ще ігри. Це просто ігри. Он, типу, он. Це ще твін, як називається. Це Овіркл. Ось така якась гра, я так розумію, це якісь дуже прикольні ігри. Можна вже якусь взяти гру і подивитися, якщо захоче. А це вже почалося. Це ще теж, бачите, тут столик для дітей один, столик другий. А тепер найцікавіше. Наш столик, о, наша книжечка прийшла. Це ми таку книжечку брали, якраз її тільки здали вчора чи позавчора. Ось столик український. І ось наші книжки, найбезпечніше місце на землі. Оцю книжечку ми беремо з собою, якраз для Денисика. Бери, Любчик, і я якраз покажу, як воно оформлюється. Страшні дівчата. От що, привіт Путіну і всім, хто хотів знищити Україну. Якщо раніше тут, вон тоді швиденько одразу покажу, були тільки російські книжки, ось бачите, Кіндербуха ін русіш, польською, там якісь там персіш, не знаю, це ж португальська, арабська, албанська, дивіться, англійська, ну англійська, ясно, італійська, іспанська, турецька, грецька, французька, мабуть, да? В общем, то тепер у нас є українські книжки, покажи, Любомире. І не то, що є, а у нас навіть є спеціальний стіл, де є українські книжки. Так що знищили Україну, ха-ха-ха, не буде їм цього. О, Астрид Лінгрен, можна брати її книжки. Це тут просто можна жити. Ви подивіться на цей замок, дивіться, в мене Устимчик тут грається. Лего, Любчик, можеш теж погратися. Наш тато може тут собі кинути, сидіти і пити каву. Ось, дивіться, оце місце для діток. Там, це центр, взагалі, центральний їхній торговий центр. Ось таке місце, такий потяг з книжками. Клас, дивись, як книжок. Круто. А це тут можна влаштовувати. Я знаю, скільки читала, скільки писала про ці вечори
типу піжамні вечірки, де ніч в бібліотеці, якось так, і тут люди читали, ти брала ці подушки, читали, я там ставила відео, як читав, хто там, американський президент, читав Обама. Недавно знаходила цю свою статтю, десь китайська література, мусить, круто. Там може писати, ой, які тут крісла класні. Ну, іграшки, звісно. Ну, люди, як бачите, читають. Просто круто. А я вже мовчу просто про книжки. Я кажу, тут тільки заради цього варто вивчати німецьку. Так, ось це все. Зараз, ну, давайте глянемо хоч якісь книжечки. Ну, ось достанемо якусь книжечку. Це так зручно. Райскнур. О, Кнур, це, мабуть, Кнур. Ну, такі всі просто книжки. Це наші або Багаломага, ВСЛ. Всі дуже такі якісні, просто круто. Юлія, Бохем. Яка класна. Ось така книжечка. Ну, просто якісь до того, що... Ось, до речі, Юлія і Бохем якась там. Її багато, це її всі книжки. Who is das baby? Baby. Baby, вони кажуть, теж baby. Ну, ви зрозуміли, що книжки тут просто по якості дуже всі класні. Можна вибирати собі. Воно з тим, чи мій грається. В шоці таке. Дивіться, яке круто. Да, можна прийти і спокійно вибрати собі книжечку. Це, до речі, теж щось не зрозуміло. Там якісь фотографії наклеєні можна. Один, два. Може, тут квести якісь проводять. Який зайнятий, зайнятий, ти сум. Такий важливий, щось будує. Ось такі полички для іграшок. Ось можна теж погратися. Любці, ти собі можна йти якусь книжечку цікавого, хоча б розглядалки. А хоча б показати тут. Ми брали, ну ось просто книжку, до речі, «Зоряні війни». Я не знала, що є книжки «Зоряні війни». Виявляється, я тільки знаю, що «Гаррі Поттер». Ось так ми мало чого знаємо. Тобто, ну реально, хочеться тупо вчити німецьку, щоб просто читати ці книжки. До речі, це походи, як народжуються дітки. Да? Ось, грудне годування, яке класно знайшла. Да? Книжка, тобто тут можна подавати запити. Ну і я зараз покажу, як ми візьмемо книжку, як це все тут зручно, просто неймовірно все. Ніхто тебе не чіпає, тут тобі хожу. До речі, немає ніякого тут ковіда вже. Так, от така. Давайте тоді піднімемося, ще потім на другий поверх глянемо. Покажу це для дорослих, всякі куточки. На другий поверх не хочу підніматися, бо з цією малявкою мені трошки напряжника. Відео знімання просто. Такі столики, можу тут каву, чай пити, мабуть, не знаю, можу собі брати. І зараз ми взяли нові книжечки, класні, дуже класні. Йдемо брати нові книжечки. Беремо книжечки, ставимо карточку. Бачимо карточку? Ну, щось мені пише, що тепер я кладу просто книжечки. Раз, два, три, все, кінець. Все, такий лісчик. Все, ці книжечки я забираю собі додому. Любі, не попробуємо тут. Спису вдома дуже багато вже книжечок. І тому, мабуть, ми вже цю книжечку не можемо брати. Зараз дивимося. Ось, бачите, нам пише, що ми взяли вже максимально. Окей, і все. І ми її не беремо. Уявляєте, яка система? Вони порахували, що ця книжка не зайва, виявляється. Щоб наступного разу її візьмемо. Так, ми взяли ці книжечки. От Дениса Устимчик показує майстер-клас, як треба робити. Отак. Ти пташка! Ось він розказує, що це класна книжечка, Остинчик. Тебе теж видно тут. Клас? Сова. Мовчи, любимо. А давай музичні інструменти. Хочеш, Остинчик, будеш? Давай, покажи. Ні, сюди, завантажуй. Завантажуй. Давай. Ні, сюди, Остинчик, сюди. І тепер... Кажи. Клас? Давай, де ти? Оце твоя улюблена Устимчикова. Є, класно. Крута книжка, вона ще є з машинками така сама книжка. Книжечки. Ось мої книжечки в руках. Ось сюди ми просто кладемо сюди на поличку. І ось воно мені зачитало. Все. Це ми так здали книжечки. Лукас, Віс. Все, вони в мене вже списалися, просто тут залишаємо. От така система в бібліотеці. А там ми тільки що тут таке, до речі, робот нас вітає. Прикольно.